Ми вітання глядачам, підводимо риску під подіями. Ви вівторка вже традиційно день був насичений змінами, репліками та повідомленнями. Ось що зібрали мої колеги. У Вінницькій райраді новий голова. Чи з'явиться у Вінниці пам'ятник Небесній Сотні? Вінницею крокує щастя. Президентська виборча кампанія стартувала. Дострокові вибори глави держави призначені на 25 травня. До 30 березня триватиме висування кандидатів. На реєстрацію документів відводиться час до 4 квітня. Кожен бажаючий поборотися за президентське крісло має внести заставу в сумі 2,5 мільйони гривень. Це можуть бути як партійці, так і прості громадяни. Тим часом Верховна Рада на проведення виборчої кампанії вже виділила майже 2 мільярди гривень. Тим часом у інтернеті вибори президента уже розпочались. У Фейсбуці на одній зі сторінок користувачам пропонували віддати свій голос за одного із 17 потенційних претендентів. Як пояснили творці онлайн-інструменту, то лишень опитування, а не офіційна статистика. Там найбільше голосів набрав нинішній мер Львова Андрій Садовий – 24%. На 1% менше – Петро Порошенко. Третє місце за лідером правого сектору Дмитром Ярошем, четверте – Віталієм Кличком. Професіонали з незаплямованою репутацією, а не партійні функціонери, не просто уряд, а уряд народної довіри вимагають сформувати активісти Майдану. Туди має бути категорично заборонений вхід будь-кому із сотні найбагатших українців або тим, хто був у владного керма з 2010-го. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум 7 років, за винятком МВС, СБУ, Міноборони. Тут допускається досвід роботи на керівних посадах мінімум 5 років і не причетність до порушень прав людини та корупції. Відповідність даним критеріям кожного конкретного кандидата в майданівці обіцяють перевіряти самі. Ну а вінничани таки вірять, що в країні все налагодиться. Не втрачають надії на зрушення у кращий бік після революційних подій. Саме про це говорили люди, які сьогодні зустріли нашу знімальну групу. Ваше ставлення до змін у владі сьогоднішнє ставлення? Дуже позитивне. Ну, звичайно, щоб того не було, що в нас є на сьогоднішній день, я бажав би лучшого. Що саме? Все-таки, ну, не тільки змінювати владу в центрах, допустимо, областях, обов'язково районні держадміністрації замінити їх, обов'язково, бо там така корупція, що там мови немає, сільські так само. Ну і звернути увагу на наше керівництво в районах. Справа ж не в нових обличчях, справа в самій владі, як вона буде працювати. Чесно, для мого віку, якби взагалі для людини мого віку, якби зміни не очікуються, на мою думку. Може, в навчанні якісь будуть реформи. Чули, що в медицині будуть реформи? Подивимось. По-перше, поміняють владу. Оту корупцію, оту несправедливість. Оте все, що було таке для людей, ну це вже була остання капля, яка капнула для народу. Звичайно, я хочу, щоб була стабільність, щоб мої внуки пишали своєю країною. А поки що мені боляче за мою Україну. Мені приємно, що наше місто відрізняється від інших, що у нас так менше зробили таких вандальних якихось чинків. Я думаю, що буде краще в майбутньому. І дасть Бог, щоб наші люди було спокій, мир і злагода. Для всіх людей, для всіх людей, ми всі українці. У столиці над кадровими питаннями працюють уже 4 дні, а у Вінницькій районній раді вони відбулися миттєво. Сьогодні під час незапланованої сесії обрали нового голову. Ним став Сергій Сітарський, що представляє фракцію «Батьківщина». Його попередник регіонал Станіслав Щербатий склав свої повноваження. Голосували за нового очільника таємно. З 66 депутатів за висловились 36. 2 голоси проти. Інші у процедурі участь не взяли. Тему продовжує Вадим Потатуєв. Обрання нового голови Ради Вінницького району – єдине питання екстреного засідання сесії. Регіонал Станіслав Щербатий на ньому ж склав свої повноваження. На місце, що звільнилось, партійці «Батьківщини» запропонували Сергія Сітарського. Його кандидатура виявилась єдиною у списку претендентів. Які будуть пропозиції щодо кандидатури на посаду голови районної ради?
Фракція «Батьківщина» Вінницької районної ради пропонує кандидатуру Сітарського Сергія Миколайовича на посаду голови Вінницької районної ради. Які ще є пропозиції щодо внесення кандидатури на посаду голови районної ради? З цим питанням не поспішати, а провести у визначений законом спосіб люстрації, а потім обрати нове керівництво. Через 3 місяці, чи думаю. Давайте через 3 роки, одразу вибирайте всіх. Так, це навіть краще. Раніше все одно буде перезавантаження влади. Не треба, треба. А зараз без власті анархія має. А чому без власті? Достатньо дуже багато керівників. Кандидатуру більше немає, що ви чекаєте. Є пропозиція, нікого не обирати. Тому що це ваш представник. Кандидатури є ще? В бюлетені є, нікого не підтримує. Кандидатури немає. Обирати голову депутати все ж вирішили. В терміновому порядку виготовили бюлетні і пішли голосувати таємно. Але не всі. 22 члени фракції «Совість України» відмовились брати участь у процедурі. Мовляв, у райраді починається кулуарний перерозподіл портфелів. На їхню ж думку, слід дочекатись закону про люстрацію влади. Кандидатура районного голови повинна, ну, на мою думку, повинна набирати хоча б 2/3. 2/3 голосів для того, щоб це була консолідована фігура, яка така фігура народної довіри. І так далі. Я думаю, що потрібна була б думка сільських, селищних голів, які сьогодні були відсутні на сесії. Я думаю, громадськість потрібно все-таки було сьогодні залучити до обговорення. Дуже поспіхом все це було зроблено представниками, ще раз нагадаю, «Батьківщини» і колишньої фракції партії регіонів у складі районної ради. Колишня фракція регіонів у Вінницькій райраді саморозпустилась. Її депутати утворили поки що неформальну групу «Вінницький район». Кажуть, обговорювати кандидатуру голови ради часу не мали. Обговорювати всією групою обговорення не відбувалося як такого. Кожен депутат мав своє власне право проголосувати на свій розсуд, як він вважає за потрібне, виходячи з інтересів своїх виборців. Проти призначення нового голови проголосували свободівці. Їхній районний очільник взагалі вважає, ці вибори нічого не значать. Саме голосування, ну це суто технічне. На мою думку, це є суто технічне, тому що зараз такий колапс в державі, звичайно, що вибори тим більше будуть скоро. По новій конституції. Це технічне питання, яке фактично нічого не вирішує. За кандидатуру Сергія Сітарського з 66 депутатів райради проголосувало 36. 28 участі у ньому не взяли. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта». Пам'ятник Небесній Сотні мають намір встановити у Вінниці. Таку ініціативу висловили деякі активісти місцевого Майдану. Здавалося, благородна справа, але й навколо неї розпочались торги. Стосовно місця, де саме слід вшанувати героїв. Деталі далі у сюжеті. Людмилі Миколаївні 71 рік. Останні 3 місяці вона живе за графіком. 2-3 дні мітингує на театральній у Вінниці, стільки ж стоїть на столичному Майдані. Була у Києві, коли з інститутської почали виносити перших з Небесної Сотні. Наших ребят трупів везуть. Живі трупи були. Це мені непостижимо було. Смотреть на це все. Були носилка за носилками їх виносили оттуда в госпіталь. Ми кричали, ми плакали. Вшанувати загиблих пропонують у Вінниці. Громадський сектор «Євромайдан» ініціює встановлення пам'ятника Небесній Сотні. Вважають, що найкраще місце – площа Театральна. Мовляв, тут починалася Вінницька революція, звідси їхали на столичний Майдан. Тут прощалися з загиблим у Києві вінничанином Максимом Шимко. Мамо, там літає дух свободи. І через то пам'яток у Вінниці Небесній Сотні має бути. Це має бути світлий пам'ятник, тому що вони боролися не за наше минуле, а за наше майбутнє. І це має бути місце, де ніхто не має права що-небудь ділити або кричати. Представники різних громадських організацій, що нині присутні на Майдані, ініціативу встановлення пам'ятника підтримали. Щодо місця почали торгуватися ще на прес-конференції, де ці плани озвучили. Попередня ініціатива встановити там пам'ятник Шевченка сьогодні йде якби паралельно з ініціативою встановити пам'ятник Небесної Сотні. Отже, я вам хочу сказати, що пам'ятник пам'ятнику не заважають. Не на театральний, а на Казицьку, яка зараз є європейською. Вінничани так само одностайні в прагненні встановити пам'ятник. А от де думки різняться.
Це, мабуть, ще площа Театральна, тут, де Майдан зароджувався, і саме буде лаконічно його поставити іменно тут. А де інде? Ну, біля горисполкому навряд чи на Коцюбинського у нас є пам'ятник нашому митцю. Звичайно, тільки тут, де воно починалося, принаймні, я кращого місця навіть і не уявляю собі. Проти, це площа імені Шевченка, це має бути пам'ятник Шевченку. Де стоятиме постамент і який матиме вигляд, активісти вирішили віддати на розсуд громади. Долучатися до обговорення можна на Майдані і у соцмережах. Гроші на пам'ятник збиратимуть громадою. Наша громадська організація, ми підтримуємо цю ідею. Я докладу зусилля, щоб збирати кошти на цей пам'ятник. Я думаю, що вся громада міста Вінниці підтримує цю ідею, тому що це важливо для кожного з нас. Вінницькі ініціатори мають намір звернутися до активістів всієї країни, аби меморіал слави героїв Майдану з'явився у кожному місті. Олена Рибницька, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом у мерії запевняють, пенсії та соціальні виплати вінничани отримають вчасно. Сьогодні профінансували останню частину лютневих пенсій, а державні адресні допомоги за цей місяць виплатили згідно графіку. Що ж стосується зарплат бюджетників, розраховують розплатитись до кінця тижня, хоча все залежатиме від роботи казначейства. Затримки із пенсіями в області виникли всередині лютого, коли люди очікували на виплати за січень. Я получал. Как нормально? Нет? Нет, задержка. 8 дней. Что-то на 3 дня стали позже. Ну, нормально. В той час виникла проблема з єдиним казначейським рахунком, пояснюють у Головному управлінні пенсійного фонду. На сьогодні ж заборгованості по пенсіях немає. Переконують, за лютий гроші вінничани отримають вчасно. Вчора ми закрили 100% виплату через поштове відділення, тому що пошті потрібно ще 2 дні для того, щоб ці кошти рознести. Залишилось 27 мільйонів. Це одноденна виплата. Сьогодні ці кошти ми отримаємо, перерахуємо банкам, і банки сьогодні ж перерахують на вкладні рахунки пенсіонерів. Це підтверджують і у мерії. Сьогодні вінничанам профінансують лютневий залишок – 9 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Валерій Коровій. Щодо зарплат бюджетників, сподівається, розрахуються до кінця тижня. Все залежатиме від казначейства. В зв'язку з останніми подіями в країні воно призупинило деякі платежі. Ми тримаємо постійний діалог з і обласним державним казначейством, і міським казначейством України. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, тому що пенсії також заходять з єдиного казначейського рахунку. Тобто, якщо сьогодні закриваються всі пенсії по лютому місяці, той додатковий ресурс, який буде надходити, він буде спрямовувати, зрозуміло, на виплату заробітних плат. Ну, а адресні соціальні допомоги городяни отримали згідно графіку. Всі 15 видів, що фінансуються з держбюджету. Їх казначейство не блокувало. В січні місяці вони профінансовані в повному відсотку. В лютому місяці також уже всі види адресних державних допомог профінансовані 100% із державного бюджету. Заборгованість на сьогоднішній день у нас немає. Єдине, що у нас зараз відбувається фінансування, це соцпослуги, які фінансуються із місцевого бюджету. Мова про виплату компенсацій тим, хто доглядає за літніми людьми та інвалідами. Їх зазвичай проводять до кінця місяця. Оксана Святенко, Вадим Інжаєвський, телеканал «Віта». А от із спортивними планами проблема. Через політичну ситуацію в країні відмінили турнір зі спортивної акробатики «Зірки» над Бугом. Відкриття було заплановане на 26 лютого, але практично всі країни-учасниці першості відмовились відправляти до нас свої делегації. Весь світ говорив про нашу революцію, про те, що гинуть наші люди, про ту біду, яка трапилася в нашому суспільстві. І практично всі команди відмовились їхати в Україну, тому що в ній всі бачили, що йде війна, що йде кровопролиття. Звичайно, всі боялись за свої делегації, і хто в телефонному, хто в інтернетовському режимі відізвали свої заявки. Якби турнір відбувся, в нас мало бути 16 держав. Це практично вся Європа, це Казахстан, це Азербайджан, тобто дуже багато країн. Сергій Краєвський сподівається, що наступного року традиційний турнір «Зірки над Бугом» все ж проведуть. У ньому акробати змагаються на призи заслуженого тренера України вінничанина Леоніда Голяка. Більшість зі спортсменів – переможці чемпіонатів світу, Європи та різноманітних міжнародних ігор.
Та попри сумні новини для шанувальників акробатики, Вінницею подорожує щастя. Його скарбниця зараз в Центральній міській бібліотеці імені Бевза. Там розміщені 30 світлин. На фотографіях – радісні та усміхнені люди. Емоції в кадрі підкріплюють афоризми видатних людей планети. Що ж таке щастя і що для нього треба, дізнавалася Олена Гук. Хочеш бути щасливим – будь ним. Афоризм відомого Козьми Придкова, чи не першим потрапляє у поле зору. Поряд із ним ще один – куди б не йшов, неси з собою щастя. Це вже думка Ші Чинмоє, індійського філософа. Щастя в бібліотеку імені Бевза принесли представники громадської організації «Гармонія Всесвіту». В скарбниці – 30 світлин. На них люди охоплені вихром емоцій. Чомусь здалося, щоб гарно висвітити тему щастя, потрібно створити простір. А для цього 10-20 мені здалося, що це недостатньо. І ось ми взяли таке число 30, і дійсно, от тут ви бачите рівно 30 афоризмів, які от створили таку атмосферу щастя. Першими скарбницю позитиву відкрили чотирикласники 26-ї школи. Веселі відеофільми з життя природи та тварин, філософські казки і на дитячих обличчях засяяли щасливі посмішки. Я дізнався тут, що щастя – це прекрасне, що треба всьому шукати позитив. Не, на світі нічого немає, не мінуємо, що не можна, що немає перегради, що треба завжди радуватися і не бути закритим. Треба бажати людям щастя. Ось мені сподобалося саме цей вислів. Єдине щастя в житті – це постійне прагнення вперед. Бо не стояти на місці і не бути сумним, а рухатись і бути щасливим. Треба любити всіх, поважати, бо щастя – це найголовніше для кожної людини. Організатор виставки «Скарбниця щастя» Світлана Качура певна, людям сьогодні воно потрібно, як ніколи. У нас є стражіння, ми щось ділимо, може бути. А щастя – це те, що об'єднує людей, те, що робить їх радісними. І через цю капельку щастя ми можемо поділитися нею з другим чоловіком, можемо просто йому улыбнутися і... И он тоже будет улыбаться в ответ. И вот это спонтанное счастье, оно будет расходиться и объединять людей. И неважно, где они живут, на востоке, на западе, в центре, на Майдане. Но они будут счастливы. Скарбниця щастя має побувати в усіх бібліотеках та прозорих офісах міста, а потім навідатись до Києва. Якраз на Всесвітній день щастя. Його відзначають 20 березня. Щастя бажаю всім щастя! Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». На цій щасливій ноті підведемо риску під подіями вівторка. Далі у нашому ефірі програма «На часі» в форматі ток-шоу. Гості студії – представники народних дружин, які майже тиждень патрулюють вулиці нашого міста. Початок програми о 19:30. Не перемикайте, буде цікаво. А у Вінницю зима повернулася із хуртовиною та снігом. З самого ранку він засипає міські вулиці. Вже по обіді посипати основні магістралі протиожеледними засобами виїхали 4 машини. Синоптики обіцяють мокрий сніг в тиму щонайменшу добу. Звільняти від нього двори багатоповерхівок теж заходилися спецтехніка і двірники. На допомогу їм кинули 18 тракторців. Чи додасть роботи комунальникам природа – завтра побачимо. Ну а далі в нашому ефірі. Отож, чи додасть комунальникам природа роботи завтра, будемо бачити і будемо говорити о 19:00 знову у цій студії. Новини. Ну а далі докладний прогноз погоди на день завтрашній. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Місцями невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі -6, -1, вдень 0 плюс 5.